здійнявся до небес. З нагоди старту трьох європейських ігор у Кропивницькому сьогодні підняли олімпійський прапор. Урочиста церемонія відбулася на стадіоні факультету фізичного виховання Центру Українського державного університету. До неї приєдналися провідні спортсмени і тренери Кіровоградщини. Зазначу, європейські ігри проводять раз на 4 роки. Цьогоріч змагання пройдуть у Польщі і триватимуть з 21 червня по 2 липня. Від України на європейські ігри поїхали 263 спортсмени. Честь держави вони захищатимуть у 30 спортивних дисциплінах. Кіровоградщину на змаганнях представлятимуть з трибуни у висотах Олег Дорощук та бігун Ілія Попов. Примітно, що європейські ігри стануть відбірковим етапом до Олімпійських ігор, які відбудуться в 2024 році у Парижі. Олімпізм – це символ миру, єднання, спільної роботи. Тому основний принцип – це гуртування. І ми всі єдині в своєму пориві, в своїй роботі, в своєму бажанні бачити мирний спорт, спорт високий, вищий, найвищих досягнень, до якого ми всі прагнемо. Те, що мене звуть сюди піднімати прапор в Олімпійський день, це дуже велика честь, адже щоб отримати цю честь, треба як мінімум поїхати на Олімпійські ігри, відібратися, які раз у 4 роки.